За минулий рік в області народилося 245 дітей раніше 37-го тижня вагітності та вагою до 1,5 кілограми. З них 100 малюків вагою до 1 кілограму. Із загальної кількості новонароджених – це кожна 20-та дитина. Якщо не забезпечити хороший догляд і нормальне виходжування цих дітей, то в подальшому у таких малюків виникає багато проблем зі здоров'ям. Деякі недуги можуть і загрожувати життю. Лікарі кажуть, однією із основних причин передчасних пологів є інфекція сечовивідних шляхів. Тому перш ніж планувати свою вагітність, жінка повинна перевірятися на різного роду інфекції, адже чим менше її інфекційний індекс, тим менше шанс для передчасних пологів. В этом году нашему перинатальному центру дали диплом книги рекорда Гиннесса. Мы выходили 2 года назад самого маловесного малыша в Украине. Вес его составлял, это двойня, вес его при рождении составлял всего лишь 470 грамм. Малыш развивается, мы отслеживаем его состояние совершенно здоровым